У Житомирі 19 травня відбулося засідання міської комісії з топоніміки, під час якого розглянули звернення про переміщення меморіальних дошок Михайлу Очерету, Геннадію Чачуро та Євгенію Концевичу, які висіли на будівлі 23-го ліцею до його реконструкції, а нині знаходяться на зберіганні в освітньому закладі. Меморіальна дошка, як такова, вона у свідомості людей все одно несе один меседж. Цей меседж пов'язаний зі смертю. Якщо ми говоримо про меморіальні дошки, які розміщуються на закладі освіти, то це означає, що діти, які йдуть в школу, зістикаються з тим, що вперше вони бачать, це меморіал. Причому цей меморіал для них не несе ніякої смислової нагрузки. Питання перенесення цих дошок з закладу освіти стосовно того, куди, це треба обговорити, тому що, чесно, я не можу відповісти на це питання. Але, звісно, що це не має, як ми вже попередньо спілкувалися, бути на смітник. Тобто вони все одно мають кудись переміститися в місце, де вони будуть в належному стані зберігатися. І в холі закладу, прямо при вході, зробити інтерактивний цифровий музей. Звісно, що візуальні, ну це вже не дошки будуть, це у вигляді табличок, QR-кодів, можливо, телевізійні, якісь інтерактивні моменти. Прямо при вході в холі ми окремо розіб'ємо на наших героїв сучасності і на випускників, які заслуговують теж на пам'ять. Куди ви хочете перемістити ці дошки? Євген Концевич навчався у школі. Ця людина взагалі унікальна постать, просто єдина постать. Скажімо, серед письменників, тим, що він був не тільки письменник-дисидент, не тільки, що він себе зреалізував, незважаючи на хворобу, він навколо себе об'єднував українську еліту, українську совість. Іван Дзюба тут був і були всі, Іван Сверстюк, і Вячеслав Чорновіл, він завжди казав, Іван Концевич, це для мене це Житомир. І ну, має бути з прив'язкою до будівлі, де він навчався. Очерет, ну це, скажімо так, зараз, хоча він ніякого відношення там до декомунізації не підлягає, це звичайний пацан 26-го року народження, який був мобілізований в останній рік війни і загинув героїчно. Тут таке, можна цю дошку в музей передати. А Концевич, ну це фігура знакова і для України, і для Житомира, хай залишається у школі. Ставлю на голосування. Взяти звернення закладу до відома і в подальшому, щоб вони надали пропозиції, як бачать вони створення цього інтерактивного простору. Потім ми його зробимо виїзну комісію, подивимося, відпрацюємо з точки зору історії і лише тоді повернемося до питання переміщення. Комісія повернулася до обговорення пам'ятної дошки Олексію Щасному, яку Інститут історії України рекомендував демонтувати. Зокрема, деякі члени комісії наводили приклади, чому дану постать, так би мовити, варто залишити в історії. Але більшість говорили про необхідність зняти дошку через недопустиму символіку, яка на ній присутня. Я був категоричний противник, і зараз є, приймемо на вулиці Щасного, на Дмитра Донцова. Донцов, який до Житомира ніякого відношення зовсім. При всій повазі до нього. При всій повазі до його націоналістичних поглядів і все остальне. Але в мене є і зауваження, і пропозиція. Ну, якби сама дошка. От на самій дошці, от сама дошка мене от хвилює, що на ній російський стяг військово-морських сил Росії. На сьогоднішній час всіх військово-морських кораблів, де висить цей стяг, нас розстрілюють ракетами, вибачте, але мене це дратує. Якби того стягу там не було, я пропоную таки не із-за листа зняти дошку, а саме із-за цього стяга цю дошку зняти. Зрештою, запропонували зняти, але в майбутньому на її місці розмістити інформаційну дошку про Щасного. Втім, голосів для рішення про демонтаж не вистачило. Я отримався. Я прошу утрималась, а тоді ще раз. Не прийнято, має бути 8. Ми говоримо зараз про демонтаж дошки.
І у нас є саме питання не до постаті щасного, а до того знаку, який зображений на цій дошці. Тому в мене перше, я хочу дізнатися, чи можливо забрати якось цей знак. Якщо його можна забрати, то забрати знак, а дошку залишити на тому місці. Коли буде повертатися питання до інформаційного знаку, тоді вже повертатися до демонтажу цієї дошки. Якщо наразі можна вирішити питання, зняти цей знак. Я пробачаюсь. Рядишком ракета попала в 25-ту школу. Хто її випустив? Який флаг? Якої держави? І щоб до сих пор, може рік це вивіряти? Ми за цей прапор вже говорили давно, що його треба звідти забрати. Я зараз висловлюю свою думку з приводу прапора і з приводу демонтажу дошки. Зараз піднімалось питання щодо демонтажу дошки. За прапор я нічого не говорила. Навіть якщо ми рік говоримо про прапор, давайте не чесно, ми рік говоримо про прапор і не зробили ні кроку для того, щоб вирішити це питання. Ви просто, я не розумію, чи це насолода, що ми отримуємо в результаті, маючи поруч 25 ліцей. Також комісія розглянула питання про перейменування 11 кладовищ. До нас звернувся КП «Спецкомбінат» стосовно упорядкування назви, всі ви знаєте, російсько-вільське кладовище. Забрати слово російське, залишити старовільське кладовище. Однак, поспілкуючись з юридичним департаментом, вони порадили нам винести на розгляд питання щодо упорядкування всіх нас кладовищ. Давайте просто заберемо російську в проєкті рішення, а все інше залишимо так, як є. Потім буде час, можливо, тому що всі перейменування вони сприймаються важко. Просто забираємо російське, воно буде вільське кладовище. І не старо, а просто вільське. Просто вільське кладовище. Ту табличку убрати, бо тому що вона коробить вже. Руське, вільське. Комісія проголосувала за перейменування лише двох кладовищ. Російсько-вільське стане вільським, а єврейське матиме назву «Юдецьке кладовище».